Доброго ранку. Розпочинаємо інформаційні випуски понеділка. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Вітаю вас. 12 дітей народилися у Хмельницькому міському перинатальному центрі у минулі вихідні. З них 8 хлопців і 4 дівчат, повідомила чергова акушерка закладу Юлія Кирилюк. Найменша вага малюка – 2 кілограми 700 грамів, найбільша – 3 кілограми 900 грамів. Сьогодні вночі, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка виявлено двох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. У Хмельницькому таких також було двоє. Патрульні зафіксували більше 35 випадків порушень правил дорожнього руху. Неправильний проїзд-перехресть, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд-перехрестя на червоний сигнал світлофора та невикористання ременя пасивної безпеки. Сталися 3 ДТП без травмованих. Загалом на службу 102 надійшло 63 виклики. Більшість з них пов'язана з порушенням тиші та розпиванням алкоголю в громадських місцях. У 4 об'єднаних тергромадах відбудуться вибори до кінця року. Про це повідомив директор Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Ячковський. За його словами, вибори у цих 4 об'єднаних тергромадах відбудуться не раніше кінця листопада. 100% планувалися вибори в 2 об'єднаних територіальних громадах – це Улошанівська Славутського району і Ямпільська селищна Білогірського району. Але на сьогоднішній день, враховуючи те, що вибори, скоріш всього, посунуться, то я думаю, що, можливо, вони ще відбудуться ще в 2, це в Тіофіпольській об'єднаній і Віньковецькій об'єднаній територіальних громадах. До кінця року, крім цих, які я назвав вище, ще будуть створені громади шляхом приєднання до міст обласного значення або взагалі до міських рад. Це Полонська і Славутська об'єднані територіальні громади. До них додаються, так би мовити, сільські ради, які приєднаються, таке дозволяється законом. І там, по суті, вибори не відбуваються як такові, оскільки це приєднання до міста обласного значення, воно йде по іншій процедурі, там не потрібне рішення Центральної виборчої комісії. Найбільшу в області стаціонарну дерев'яну сцену збудували на околиці Шепетівки за гроші інвесторів. Її розміри – 35 метрів на 45 метрів, до неї додається менша сцена, її розміри – 15 метрів на 15. Для їх будівництва використали 14 тисяч соснових дощок, повідомила відповідальна за будівництво Дарина Стецюк. Яке призначення сцен та майбутнє комплексу з'ясовувала Світлана Поробок. Для будівництва обох сцен – великої 35 на 45 метрів та меншої 15 на 15 – використали 14 тисяч дерев'яних дощок, в основному соснових. Найбільшу в Хмельницькій області дерев'яну сцену побудували поблизу Шепетівки. Водночас тут можуть розміститися близько тисячі людей. Планують тут проводити мистецькі, спортивні, освітні та розважальні заходи. Відповідальна за будівництво Дарина Стецюк каже, не тисяча, а дві можуть водночас перебувати на великій сцені, плюс тисяча на меншій. Відтепер, говорить Дарина, в Шепетівці можна буде влаштовувати масштабні заходи просто неба, концерти, тематичні дискотеки, спортивні і дитячі свята. На даний момент в Шепетівці і в найближчій місцевості немає аналогів даної сцени. Сцена і увесь майбутній комплекс будуються з дерева, тому аналогів немає і в області. Тематика лісу. Це дерево. Дуже подобається, хоча це надзвичайно складно з ним якби мати діло. Але в цьому наша специфіка. Дерево екологічно і натурально. Разом з тим, каже Дарина Стецюк, дорого. Сьогодні є дешевші будівельні матеріали, які не вимагають шліфування, лакування чи фарбування. Але автори хочуть вразити оригінальністю та природністю і планують проводити тут масштабні заходи. Перший відбудеться вже цієї осені на свято Покрови. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Поки це всі новини, більше дивіться вже о 8:00. Побачимось.